Другое питание. Про звернення народного депутата Украины. В Запорожской области действует несколько наших мест. Тут не треба рассуждать, буде, не буде, як, треба робити. У нас Україна держиться на селянах. Хто б що не казав. Я прошу залишитися і відпрацювати з нашим секретарем. Сьогоднішній день Олександр Васильович сказав, що ми не будемо забігати наперед. Тут, як кажуть. Групи про надходження до відділів Державної виконавчої служби в області виконавчої.